Доброго ранку, 7.30, на ЮА Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 6 дорожньо-транспортних пригод сталося вночі на території обслуговування патрульної поліції. Старший інспектор служби Людмила Чернилевська розповідає, одна аварія трапилася на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці, три на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка. На обох автотрасах водії були тверезі. У Хмельницькому нетверезі водії потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Всього за ніч в обласному центрі патрульні виявили 3 п'яних за кермом. Зі слів інспекторки, загиблих і травмованих усіх 6 ДТП немає. Порушені правил дорожнього руху патрульні зафіксували 36 випадків. На службу 102 впродовж ночі надійшло 57 викликів. 9 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 350 грамів. На Хмельниччині вночі падатиме сніг подекуди з хуртовинами. Вдень істотних опадів не передбачається. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів, вдень від мінус 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 градусів морозу, вдень близько нуля. Наступні 4 доби опадів не прогнозуємо, температура повітря суттєво не зміниться. Прем'єру опери Ярослав Мудрий на музику Григорія Майбороди представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це Суспільному розповів диригент-постановник опери Тарас Мартиник. За його словами, у прем'єрі опери задіяні Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії, хор та балет-ансамблю пісні і танці «Козаки Поділля», солісти Хмельницької обласної філармонії та солісти з Києва, Львова та Луцька. Складність партитури композитора, що треба попри ту мелодійність, наспівність, складність його гармонії поєднати в цілісні з солістами, з їхніми карколомними, скажімо так, співами в ансамблі. Це просто колосальна взаємодія. Має непрості досить хіди, гармонійні розрішення композитор. От, разом з тим цікаво, треба, якщо вибудовано цілісно, то воно звучить дуже, дуже компактно і насично, і драматично. На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині. До зустрічі!